Включаємо просто зараз Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго ранку, вітаю. Отже, ви днями зазначили, що є вже список щодо пілотів, які навчатимуться, і це буде хвилями відбуватися цей процес. Я нагадаю слова президента Володимира Зеленського, який зазначив, поки у нас не буде сучасних літаків, нам потрібно розширювати номенклатуру, збільшувати кількість систем протиповітряної, протиракетної оборони. В цілому, як оцінюєте цей рух на тепер? Ну, в принципі, початок навчання пілотів – це вже початок, да? Але до отримання літаків, знову ж таки, повертаємося і до розширення кількості розрахунків протиповітряної оборони, тих самих патріотів. Наскільки це актуальне питання на тепер? Ну, безумовно, ключі від неба – це ключ до успіху, ключ до нашої перемоги. Не можна віддати противнику небо ні на нашій території підконтрольній, ні на тій, що вони зараз окупували. Саме тому і зенітні ракетні системи, які нам планує надавати Захід в подальшому, посилювати і повністю в кінечному результаті замінити весь радянський парк зенітних ракетних систем. На це піде трохи, ну, таки тривалий час, скажімо так, але воно відбудеться, рішення вже є, і на інакшого виходу немає, як повністю замінити на сучасні системи різного радіусу дії, тобто середні ЗРК, середнього радіусу дії, малого радіусу дії, а також зенітні ракетні системи здатні вражати балістичні цілі. Ну і зрозуміло, що літаки без одне без другого ніяк. Потрібно розуміти, що захист з повітря – це винищувальне прикриття, повинно бути і працювати як на захист країни від повітряного нападу, від тероризму ракетного, так і для певних наступальних чи оборонних дій для підтримки сил піхоти. Те, що льотчиків, ну, то, скажімо так, ключове вже відбулось. Ми просили Захід з самого початку вторгнення Росії і про закриття неба, ну, і про засоби, про інструменти, які можуть це зробити. Це зенітні ракетні системи, а також і літаки. Тема літаків не сходила з порядку денного з 24 лютого, з перших же днів війни. Про це говорили багато і відбувалася величезна робота на різних фронтах. Політичному, дипломатичному, інформаційному і так далі. Тому ми маємо сьогодні ключове рішення. Просто так ніхто нікому літаки не продає. Потрібно політичне було рішення, і воно сьогодні вже є. Тобто це вже невпинний процес, і він обов'язково відбудеться. Лише нам хочеться його пришвидшити, якомога швидше, долучити побільше країн до цього процесу, аби не лише і достатню кількість літаків нам надали партнери різні, але і достатню кількість різного озброєння, який цей має літак. Тому що, бачите, як відбулося із «Хаймерс» теж, що, тобто поступово партнери надають різні ракети до цих систем. І думаю, що таким чином ми отримуємо все те, що нам сьогодні потрібно. Деякі ракети, бомби та крилаті ракети вже адаптовано навіть і до радянської техніки. Втім, це, ну, так би, не є настільки ефективно, не працює не настільки ефективно, як би воно було на західних винищувачах. Зараз про ракети обов'язково ще поговоримо. Я лише поточню. От на початку ставив питання щодо кількості і розширення цієї самої номенклатури, тому що, ну, називалися цифри, там, скільки нам потрібно розрахунків. Спочатку говорили 10, ну, умовно, патріотів. Потім в ідеалі це було би, скажімо, там, до 50. Але просто я нагадаю, що деякі країни, які на тепер не є в стані війни, а мають і більше ніж 100 подібних установок. І от в цій частині ми ж розуміємо, що потрібно не лише прикривати цивільні міста і енергооб'єкти, але так само системи протиповітряної, протиракетної оборони, вони актуальні на фронті. Це теж дуже важливо, щоб все ж таки протидіяти ворожій авіації. Так от я і питав, наскільки реально збільшити, можливо, там в рази навіть кількість цих самих систем? Наскільки це актуальне питання на тепер? Чи йдуться перемовини і чи є реальність? Про це питання, мабуть, більше до нашого вищого військово-політичного керівництва, яке розуміє і щодня проводить консультації з нашими партнерами. Хто, як, на яких підставах. Ну, власне, мова йде і про кошти. Ви ж розумієте, скільки коштує один Патріот? Мільярд доларів батарея. Ну, це приблизна ціна самої установки. Плюс до нього потрібно постійно ракети. Якщо ми воюємо, ми повинні їх застосовувати. І ракети там проти різних цілей, і проти аеродинамічних, і проти балістичних цілей. Тому тут питання комплексне, і потрібно розуміти, що просто так країна, ну, не може взяти і віддати
свій захист, так, ну як одна чи та чи інша, навіть якщо є союзником. Тому окрім Петріотів, йдуть перемовини з різними країнами про різні системи. Той ж самий Сампті, який хочеться теж уже бачити в бойовій роботі, який буде нищити окупантів. Там теж тактико-технічні характеристики доволі таки вражаючі цього комплекса, який буде, ну, мабуть, сподіваємося всі, не гірше на практиці, як Петріот, знищувати і крилаті ракети, там, і балістичні, ну і, можливо, і авіаційну техніку. Ну, крім цих двох систем, IRIS-T, NASAMS. Це два комплекси середнього радіусу дії, які теж значну роль відіграють в системі ППО держави. Ми побачили, як восени та взимку вони захистили нашу критичну інфраструктуру на кількох напрямках. Там 100% результат від цих ракет. І вони теж будуть розвиватися, як запевняють нам наші партнери. І IRIS, і NASAMS будуть, можливо, мати ракети збільшеного радіусу дії, вже не 40 кілометрів, а більше. Ну, тому, власне, тут теж є перспектива. Нам треба все радянське замінити, тому що воно на межах своїх можливостей працює. І БК до нього брати, ну, не можемо, тому що в Росії. Бачимо, що і французи, і Іспанія, і Німеччина, і американці, Сполучені Штати Америки працюють, власне, над поставками, над алгоритмом збільшення цих самих поставок. А Нідерланди, можливо, очолять цю таку коаліцію ППО. Да? Про це, зокрема, днями вовсі президенти зазначали, що саме уряд Нідерландів буде працювати над збільшенням кількості Петріот, наприклад, для України. Це великий позитив. А от в контексті все ж таки ракет, до яких, знову ж таки, ми повертаємося, тому що це теж дуже важливо, і це в контексті нашої співпраці з Німеччиною, наприклад, Борис Пісторіус, очільник Міноборони, зазначив днями, що поки що все ж таки Бундесвер, депутати Бундестагу, вони в розмірковуваннях над тим, чи надавати нам далекобійні ті ж самі ракети «Таурус», наприклад. А «Таурус» був би, як ніколи, доречним для того, щоб відсунути БК логістику вглиб Російської Федерації, в тому числі, або поставити під ризик функціонування Керченського мосту. Що в цьому напрямку? Що окрім «Тауруса» є, ну, фактично, це такі ж ракети, як «Скальп» та «Шторм Шедо». Тобто рішення щодо надання Україні цих ракет вже прийнято. Вже зробили відповідні заяви щодо цих ракет і міністр оборони. І тому я думаю, що питання просто часу. Якщо Україна просила Німеччину, то, я думаю, йдуть певні дискусії на дипломатичному фронті, щоб, власне, це все відбулося. Ну, якщо «Шторм Шедов» є, то думаю, що і інші засоби повинні з'явитися теж у нас. Питання в тому, питання все ж таки в носіях. Хотілося, зрештою, щоб якомога швидше з'явились літаки, які доставлятимуть от ті, власне, крилаті подарунки окупантам на їхню, власне, окуповану територію. Пане Юрію, я ще, знаєте, що хотіла б уточнити? Ми всі останнім часом уважно стежимо за тим, що відбувається у Білгородській області. І експерти, військові не тільки говорять про те, що ця ситуація може свідчити про те, що абсолютно діряве ППО в Російській Федерації, зокрема, так, і неспроможні вони захистити свою територію. А що, чи можна говорити про спроможності ППО, яка розміщена зараз з окупаційними силами у Криму? Ну, ви бачите, що в Криму частенько прилітають якісь незрозумілі літальні апарати, незрозуміло, хто їх запускає, але прилітають, вони є. Ну, працює ППО в Криму. Тут без цього, тут треба розуміти, що Росія і в окупованому Криму, і на лінії бойового зіткнення розмістила безпрецедентну кількість ще на початку повномасштабного вторгнення. Ну, спочатку вони були в похідному положенні, так, частенько наші байрактари їх там підривали, ви бачили це відео. Але коли лінія фронту більше була стабілізована, то вже з'явилися різноманітні зенітні ракетні системи ворога. Їх, ну, щонайменше з 10 на лінії бойового зіткнення, там, де точаться основні бої, де працює російська авіація, вони прикривають її системами протиповітряної оборони. Ну, але якщо говорити, трошки на північ повернути голову, подивитися на, власне, ті області, про які ви кажете, ну, зрозуміло, що там прохідний двір. Там ходить, власне, ми бачимо, які події, Легіон Свободи вже звільняє Росію від тиранії. Тому, пане Юрію, і це буде наша наступна тема в наступній інформаційній годині. Дякуємо вам і Легіон Свободи РДК. Так само будемо говорити про ситуацію на Білгородщині. Дякуємо вам за можливість долучитися. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України був.